в тому, що я можу вистрибнути з люльки. Ну, я жартую, звісно, але техніка безпеки – це перш за все. І це пояс, який я фіксую до самої люльки. І в разі чого, ну, я впевнена в тому, що не буде ніякого нещасного випадку. На висоті понад 10 метрів Світлана Рибалко малює мурал про роботу рятувальників. Це зображення на стіні однієї з будівель ДСНС у Полтаві. Це в мене такий ритуал щоденний. Найважче те, що люлька гуляє по вітру, постійно рухається, і дуже складно малювати чіткі такі лінії прямі. Дуже складно було, наприклад, драбину малювати, тому що там маленькі тоненькі деталі. Світлана Рибалко працює речницею рятувальників регіону. Я малюю з дитинства. Я закінчила архітектурний університет свій час, але так склалася в мене доля, що я потрапила в цю службу, закохалася в цю службу. Приходиться роботу поєднувати, ну, основні свої завдання, скажімо так, по роботі як речника і роботу художника тепер. Спілкуюся в основному по телефону з журналістами зараз, інтернетом, по телефону. Якщо треба щось покоментувати, прокоментувати, я коментую з висоти. Зараз, секундочку. Алло, Даїн. Мурал розпочали створювати наприкінці вересня, а перед цим від початку осені готували стіну. Приблизний розмір роботи – 12,5 на 11,5 метрів. Я ще не малювала на таких розмірах, звісно. Малювала просто картини. Давно вже мріяла про те, щоб створити такий мурал. Обирали стіну. Я просила своє керівництво для того, щоб дали мені якусь стіну розмалювати. Щоправда, я не думала, що вона буде така велика. Було складно спочатку зрозуміти розмір, як переносити це все. Я, чесно кажучи, сама вчуся на цьому муралі. Близько 10 тисяч пішло на самі фарби. Мені служба виділила фарбу, а все інше я безкоштовно малюю. Композицію Світлана Рибалко вибудувала на основі фотографій. Для стінопису барельєф вирішили не демонтувати. Ми його впишемо туди, він трішки зміниться, але, ну, фактично він залишиться той самий, але трішки я зміню його колір. Пожежна техніка обов'язково буде наш знак Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ліквідація лісової пожежі, ліквідації пожежі будинку. У мене є надія, ну, хоча б ще на 2 тижні, щоб ще одну полосу спустити. Ну, а потім будемо продовжувати, коли нам дозволить погодні умови. За словами Світлани Рибалко, нині робота готова на чверть. Красиво нарисовано, дуже впечатляє. Мені лично подобається. Ми тут просто рядом живемо, дуже часто тут буваємо. Недавно от не було мальчика, дорисували. Дуже приємно. Молодці, що рисують, какое-то, хоч какое-то настроєння. Замечаю, що зробили так красиво. Необычно в таке время нашли деньги на это, чтобы как-то было красочно, красиво и, ну, патриотично, потому что это сейчас нужно для нас всех. Посил в тому, щоб показати героїчну працю наших рятувальників, щоденну їхню роботу, і тим більше під час ворожих обстрілів. Я так думаю, що наша служба заслуговує на те, щоб такі мурали існували у нас в області. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.